За 4 дні на Мукачівщині спеціальне авто, мобільна лабораторія виявила 9 витоків на підземних газопроводах та 25 витоків на дворових водах. Обстежували газопроводи Ракошина, Іванівців, Великих Лучок, Страбичова, Ключарок. Сучасна мобільна лабораторія дозволяє зафіксувати навіть найменші домішки газу у повітрі. Авто повільно рухається уздовж дороги і втягує повітря через трубки під бампером. Лазер спектрально аналізує закачане повітря на наявність метану. Нам наше завдання – вийти, знайти його в місце, чи це наш метан, газової труби, чи це інший, уточнити. Виявити витік газу методом шпількування, зафіксувати, перевірити, якщо є там, щоб не було загазованих будинків, підвалів, якщо є ризик. Виявити, зафіксувати, визвати 104. Далі аварійна служба вже буде локалізовувати. Загалом, як стверджують газовики, за один день така лабораторія може обстежити 40-50 кілометрів. Загалом за минулий рік було виявлено 350 витоків на підземних газопроводах Закарпаття. На виконання цих робіт використовують кошти, які споживачі сплачують за послугу із розподілу газу, так само, як на роботу аварійно-диспетчерської служби. Спеціалісти наголошують, відчувши запах газу, слід негайно викликати аварійну службу за номером 104.